07.06.2023 року Дніпропетровським рибоохоронним патрулем на Каховському водосховищі село Мар'янське Криворізького району Дніпропетровської області виявлені водні біоресурси, саме риба карась. В зв'язку з тим, що падає рівень води, водні біоресурси знаходяться на землі. Риба карась знаходиться в одному місці. Далі при обстеженні берегової смуги Каховського водосховища риби не виявлено. Це в одному місці.